Hello. That's my official day. Yes. Yes. It tastes well, I think. Yeah. Nice fish. Yeah. Nice fish. And we will make another side again. What's that straw? Ліва. Забираємо її. Йоп. Усю. А голову на суп. Угу. Ікра. А вона вже готова? Це ікра. Вона так і не має бути. Угу. Маленькою. Готові. Вона так і має бути маленька. Як готова. Угу. А де ці? Як?